забудем, мы помним и никогда не простим. Спасибо вам большое. До слова запрошується учасник подій під Іловайськом Олександр Кравченко. Під Іловайськом я бачив смерть своїх братів. Під Іловайськом я бачив величий дух українського народу. Саме про це кожного разу слова гімна ми співаємо і покажемо, що ми браття козацького народу. Під Іловайськом і в зоні АТО не загинув не один син депутата, син міністра, син наших так називаємих вельмож. Там були прості хлопці. Прості хлопці, яким не все одно, що відбувається з нашою Україною. Україна – це не просто місце на карті. Україна – це небо, це земля. Це наш прапор, це наші люди. І я не можу дати відповідь собі, чому саме ці хлопці залишились там, а не я. І вчора на могилі Андрюша Деревченка, його мама запитала: Саша, він же загинув не зря? Я кажу: ні, не зря. І все наше життя – це життя за них. Так, щоб не було соромно дивитися в очі нашим дітям, нашим людям. Слава Україні! Слава! Ми віримо, прийде час і скінчиться перемогою ця жахлива війна. Так має нарешті статися, що ранку кожного з нас не полохатиме думка, що ж сталося за ніч там, на сході. Наші діти безтурботно бігатимуть до школи. Україна цвістиме, буде багато чого нового і прекрасного. Та нам ніколи не забути, чого вартувало нам це майбуття. Схилимо голови перед образом наших героїв. Вклонімося їм за їх подвиг. Настає хвилина мовчання.
5 років назад ми всі були зовсім інші. Безпечні, замріяні, можливо, навіть дріб'язкові. А головне, ніхто не думав, що твій знайомий, твій сусід, кращий друг, твій син піде на війну. Кременчужани завжди з честю стояли там, де на них сподівалась батьківщина. Тому сьогодні кожному героєві віддаємо честь і шану як справжньому українському лицареві, захиснику вітчизни. Урочистим проходженням військ командує командир військової частини А-1546, полковник Келембет. Привіт! Струнка до урочистого маршу. По батареях. Рівняння праворуч. Рукам. Руш! Шановні кременчужани, ми мріємо, аби наше улюблене місто над Дніпром розквітало з року в рік, щоб бояли його сади і сквери. Нам, як і всьому нашому народу, вистачало гіркої пам'яті про лихоліття Голодомору і комуністичних репресій, світової війни, Афганістану, Чорнобиля. Та судилося нашому поколінню пережити ще одну біду. Тож будьмо разом у ці часи. Там, де материнська сльоза впала на кременчуцьку землю, де сивий батько схилив голову над згадуючи рідного сина, нехай там завжди буяють квіти. І це до недавнього часу звичайне місце стане для кожного з нас по-справжньому святим. Запрошуємо усіх присутніх покласти квіти до пам'ятного знаку героям АТО та меморіальної плити бійцям, загиблим під Іловайськом. Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ті хлопці нам